Суперечка за землю. Пошкодження майна. Вчинення злочину. У вирішенні усіх цих питань допоможе судова система. Структура судової системи в Україні. Загальна юрисдикція. Місцеві суди. Апеляційні суди. Верховний суд. Яка функція суду? Розгляд і вирішення юридичних спорів. Встановлення вини або невинуватості особи. Місцеві суди розглядають цивільні, кримінальні та адміністративні справи. Якщо учасники процесу не згодні з рішенням, то можуть звернутися з оскарженням до апеляційного суду. Рішення апеляційного суду може бути оскарженим у Верховному суді. Суд служить людям та допомагає вирішити їх проблеми та суперечки. Більше інформації на сайті court.gov.ua.